Вітаю вас, друзі! Також освітає гортензія волотиста, яка називається сорт Angel Blush або рум'янець Янглію, так розумію, по-моєму. Якщо ні, то поправте. А якщо так влаштовується назва переклад, то хай буде так. Але, в принципі, знаю, що назви сортів не перекладаються. А ми з вами дивимося про те, що яка красива тут росте гортензія, особливо переспівуючись із білими квітами ливани. Вона досить невисока, зараз вона десь, напевно, біля метру, близько того виростає, як усі гортензії, білим кольором таким, а потім мерщі, хучі ж починає так трошечки рожевіть. Вона не доходить до червоного кольору, лише ось таким залишається рум'янцем, ніби зашарілася через те, що вже скоро осінь, і пора якось також теж думати, каже, що вже осінь, а я ще не замужу. Та? Нічого, не переживай, гортенця. Тебе з кимось перезапилим. Ось, в неї листя, як на мене, схоже на листя Pastel Green. Можливо, в них там спільний предок. Але, звісно, порівнюючи Pastel Green і Angel Blush, це все інше порівнювати квадратне і жовте. Дві різні речі, дві різні функції. Що скажу? Ось це, напевно, вже рік третій. Ось в цьому році я робив її трошечки вище. О, вибачте, вас там не видно нічого. Там, от бачите, я роблю трохи вище штамба. Так, взагалі, всіх ріжу їх під корінь. Завжди залишаючи одну-дві брунічки. От, аромат, гарно тут. Хані, ні, це рися. Рися. Коти. Думаю, що це шкрябає, думаю. Ось, росте на мене поруч із клопогонами, тут цими фугою, і діля тушем, красивим таким кіпарисовиком. Що ж сказати цікавого? Росте на сонці вона, як усі гортензії волотисті, тому що знаєте, що деревовидним потрібно, щоб була тінь, ну така півтінь, а волотисне дерево має бути сильне сонце, бо тому що, якщо не буде сонця, буде какашка. Ось така ароматна, бачите, ось квіточки в неї. Стерильні, фертильні. От, фертильні жуки повні. Причому, бачите, дуже цікаво, що рожевіють навіть квіти ті, які фертильні, ті, які будуть давати насіння. Залишаю її на зиму, не зрізаючи її суцвіття, тому що це так гарно, коли от вони з ліваною тримають оцей контраст і взагалі, не контраст, вірніше, а фактуру цього саду. Там он ще, бачите, в мене росте непахучий звіробій, тут Midnight Feather Fagus, це сабук. Так. Ось зараз ще трошки сон, але встигли, тому що зараз має бути зйомка, прийде моя любима дача, будемо знімати для вас контент на каналі Дачі. До речі, дивіться кожну суботу та неділі о 10:20 на каналі Дачі. Не сиди, посиди. Отак, трошки реклама. Добре, друзі, піду їсти, піду пити, а ви саджайте гортензії, тому що вони прекрасні, вони всі прекрасні. Без виключень. Ось так, ось па-па.